З 5 червня обласна комісія ТЕБ-ТНС дозволила третю хвилю послаблень в Дніпропетровській області. Відповідно, з сьогоднішнього дня дозволяється працювати готелям і хостелам. Також відновлюється робота електричок, тобто це приміського транспорту залізниці. Також дозволяється приймати відвідувачів у кафе і ресторанах всередині приміщень за умов додержання санітарних вимог. І також з сьогоднішньої дати відновлюються авіасполучення внутрішньоукраїнські, тобто наш міжнародний аеропорт Дніпро відновлює свою роботу.